Доброго ранку, друзі. Сьогодні 22 лютого. Я Володимир Федорін, редактор, засновник і видавець Forbes Ukraine. В нас третій бізнес-сніданок, бізнес-брекфаст. Дуже цікавий гість Владислав Чечоткін. Сідайте зручніше, комфортніше. Слухайте нас уважно, готуйте свої питання, тому що в останній частині нашої розмови я обов'язково поставлю найкращі ваші запитання Владиславові. Владислав – це людина, яка, напевне, не потребує якихось особистих представлень. Він разом з дружиною заснував компанію «Розетка», яку знають, я думаю, зараз всі українці. Заснував в 2005 році. Владислав 44 роки. Розетка, незважаючи на те, що, як і багато, я думаю, переважна більшість українських бізнесів отримала дуже потужний удар на початку вторгнення, вона все ж таки знайшла в себе стійкість, міць і повернулася до зростання, можна сказати. І ми сьогодні поговоримо про те, як зараз побудована робота компанії, яка в неї корпоративна культура, чого Владислав навчився за ці місяці. Думаю, кожен місяць – це у воєнні часи це 4-5 місяців, тобто рік за 5, рік за 6. Така моя суб'єктивна оцінка. Щодо бізнес-брекфаста, це новий формат Forbes для спільноти Forbes, для підписників Forbes на всіх платформах. Ще раз закликаю вас, шановні слухачі і глядачі, думати, ставити запитання, тому що цей формат, розмова з першими особами українського бізнесу і не тільки бізнесу, це можливість чогось навчитись, можливість встановити інтелектуальний контакт з найкращими, найпотужнішими українськими підприємцями. Дуже дякую компанії YouCloud, яка підтримує перший сезон цього проєкту. І я запрошую Владислава долучитись до кадру, тому що дуже-дуже багато запитань. Владислава, доброго ранку. Радий бачити, радий чути. Дякую, що знайшов час доєднатися до нас. Ну, це ти перша людина з обкладинки Forbes, яка бере участь у цьому форматі. Ось. І знаєш, я тобі показував теми, про які ми хотіли би поговорити, але я подумав, що, знаєш, давай почнемо з рефлексії. Я це питання тобі не показував, але скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, у чому твоя сила, твоя особиста сила, як підприємця, як бізнесмена? Слухай, ну це питання, яке треба тебе своє хвалити, для мене це не дуже. Ні-ні, об'єктивно, об'єктивно скажи. Я про слабкість теж спрошу. Ти не дуже. Я скорше скажу про бізнес. У бізнесі основна сила – це наш бренд, який будувався роками. З самого початку, коли ми будували, ми були дуже молоді, перші кроки і таке інше. І я всім пояснював, що ті діти і ті підлітки, яким зараз, вони, ну, ти розумієш, ми продавали там телефони чи ноутбуки, чи гаджети, приходили люди там віком 13, 12, 11 років, щоб їх помацати, щоб їх порівняти, щоб задавати питання і таке інше. Дзвонили, писали, замовляли, відмовлялися. І це, ну, досить дратувало, так би мовити, нас. Але ж я всім пояснював, що це наші майбутні покупці. І що якщо ми хочемо бути успішними, ці люди за 5 чи за 10 років будуть найкращими клієнтами. І ми не можемо їх не поважати, не можемо їх не обслуговувати. Минуло вже 18 з того часу років. Ці люди найкращі покупці,
найбагатші, найуспішніші і таке інше, спроміж усіх тих, хто є в нашій країні. І ми стоїмо, ми працюємо для них і любимо їх, і вони нас. І цей приклад він для мене показовий, тому що він просто у часі може показати, як будуються бренди, чи будувався мій бренд, наш бренд, і чому ми там, де ми є Ну, зараз. це насправді Тобто, дуже цікавий кейс. Це так. дуже цікавий кейс. Я, до речі, хотів би зафіксувати, що це дійсно тема, яку варто було б окремо обговорити. Просто зараз не занурюватись, але це дійсно було б цікаво, я думаю, багатьом, які правильні кроки ти виробили, коли будували бренд, як ви там змінювали свою думку насчет побудови. Тож я тут хотів би занотувати, що це дійсно дуже цікаво для окремої розмови. Сила бренду, ще що? Що ще? Я думаю, що не думаю, я впевнений, що команда. Це теж не про мене, але і про мене також. Те, що відбулося з початком повномасштабного вторгнення. Той шок, який відбувався, і, як ти пишеш, занепад чи руїна, це все вдалося втримати і вдалося перетворити на рух уперед тільки завдяки команді. Бо мене не було в Україні в перші дні, і якщо б так же, як в мене, не було б решти людей, то я думаю, що зараз би ми з вами не спілкувалися. Це теж довготривалий процес, його не можна зробити за місяць перед війною, чи тим паче за місяць війни. Але ми його будували, і люди розвивалися з нашою компанією, і люди відчували свою персональну відповідальність за те, що відбувається, і за те, що ми повинні втримати бізнес. Бренд і команда, зрозумів. Теж продовжуємо тему рефлексії. Розетка зараз і розетка 23 лютого 2022 року. Що є схожого і у чому відмінності? Напевно, відмінності головні, це найцікавіше. Насправді я вже рефлексував з цього приводу, і ми розмовляли з вами, і писали статті. Тобто я давав інтерв'ю з цього приводу. Я думаю, що найголовніша відмінність те, що в 22-му чи 21-му трохи підзабули, де ми, перепрошую, в 21-му чи 20-му, ми трохи підзабули то, як ми випили бізнеси, і почали дуже швидко бігти вперед. Насправді, ви знаєте, що є два підходи, вони досить різні: будувати за свої і будувати за чужі. Ми будували за свої все життя, і майже все, що було вільне, ми вклали в розвиток і в те, щоб бігти вперед. Тому, коли війна почалася, ми були, як я казав, в найгіршій формі для цього, через те, що грошей не було майже, а були будівництва, недобудови і великі плани на розвиток в 2022-му. В 2023-му насправді у нас вже більше магазинів, ніж було на початку 2022-го, ніж було до повномасштабного вторгнення. У нас на 27 магазинів більше. Але ми набагато обережніше ставимо нас до того, що до того, як вкладати чи як витрачати. З іншого боку, є відміни, як би так сказати. З іншого боку, так, ми стали набагато менше. Ми майже в два рази скоротили команду, майже в два рази скоротили кількість людей, які працюють в розетці. Але як казати, знаєш, з одного битого двох небитих дають. Якось так.
Ну і Тобто я не тобто можу. для Да. Тобто я я не можу зараз перепрошую. сказати, що якась відмінність там в нас, знаєте, крили виросли, чи роги виросли, чи навпаки щось відпало. Бо насправді бізнес просто став більш ефективнішим і більш, ну як би так сказати, більш напруженим, ніж був до того. А як виходить, що у вас, я дійсно про це не сказав, у вас зараз 297 магазинів, рік тому було 270. Як вийшло, що дійсно 7 тисяч раніше працювало, зараз 3,5. Як команда з цим справляється? Слухай, ну ми трохи багато вимагаємо щодо сервісу, і набагато більше, ну це в принципі вже досить відомо всім формулювання, що сервіс в Україні кращий, ніж сервіс за кордоном. Да, і це в принципі досягається через кількість людей, через ну, да, в принципі, через кількість людей. І тому зараз ми зробили, ну, коли ми цих людей зменшили, то треба сказати відверто, що сервіс вже трохи гірше за те, що був. З іншого боку, і робочі часи багато де скоротилися. Багато де ми працюємо до третьої чи четвертої у всіх прифронтових містах. І там досить, ну, досить багато теж людей, які задіяні в роботі, і вони працюють півдня. Ті, що лишилися, працюють набагато важче, ніж працювали до того. Інтенсивніше. Деякий час ми в такому форматі витримаємо. Далі будемо дивитися. До речі, ну, наші інтернет-гравці зазвичай не розкривають там інформацію про виторг, про прибуток. Якщо не казати про абсолютні цифри, відносно 2021 року, як змінився виторг розетки? Якщо казати в грошах, Відповідно. якщо казати в GMV, так мовити, то в GMV ми в четвертий квартал 2021 року, 2022 року, четвертий квартал, ми показали найкращий результат за свою історію. Треба розуміти, що це гривня. По-перше, по-друге, треба розуміти, що прибутковість цих операцій, скажімо так, сумнівна. Тобто, як я люблю казати, грошей в карманах поменшало, але роботи ні. Я перепрошую, я не почув термін, який ти використав. GV. GMV, Gross Merchandise Value. Тобто виторг розетки і ті кошти, які проходять через ті кошти за товари маркетплейсу, які проходять через рахунки розетки. І того загалом ми встановили абсолютний рекорд в нашій історії у гривні. Зрозуміло. Тобто по року ти не готовий сказати, як 22-му, так і 21-му. Ні, по року ми впали, вже ж ми впали в 21-му, 22-го року, відносно 21-го. У відсотках я зараз на всю секунду не можу сказати, але вона не таке помітне падіння, як було. Ну, тобто це не рази, це відсотки. Зрозумів. Я правильно розумію, що там, незважаючи на всі обставини, минулого року ви все ж були прибуткові. Ну, норма прибутку знизилась, але прибуток був. Якщо дивитися загалом по компанії, ні, бо були досить високі витрати на відновлення. Ну, тобто, ми втратили 26 магазинів, ми втратили товар в цих магазинах і таке інше. По-друге, є проблеми через які були непотрібні на початок війни, виявилися непотрібними, ми їх продавали з великим дисконтом. По-третє, ми досить багато грошей скеровуємо на допомогу нашим захисникам.
і людям, які постраждали, нашим людям, які постраждали, маємо на увазі наших співробітникам, які постраждали від повномасштабної агресії. Тому, врешті-решт, ми, як так сказати, фінансовий результат набагато гірший, ніж мені б хотілося. Але бізнес живий, і це дає мені надію, і, в принципі, надасть нам змогу, я сподіваюся, якщо ми будемо рухатись так в такому треку у 2023-му, вийти на, як би так сказати, На на позитивний таку результат. якусь, на позитив, так. Ну і напевно останнє про підсумки 22-го року. Ти кажеш, що результат такий скоріш мінус, ніж плюс. Як вдалося профінансувати через там, не знаю, кредити, через роботу з постачальниками? Так, да, було все, майже все, крім кредитів. По-перше, скорочення товарних остатків. Тобто ми розпродаємо те, що ми до того накопичили, і це дає змогу розраховувати з постачальниками і дає змогу відновлювати операції. По-друге, ми працювали з постачальниками, працюємо з постачальниками. Дехто погодився на якісь зміни у відносинах, на якусь відстрочку платежів, на якусь реструктуризацію, як можна казати. А дехто не погодився, ну і загалом, в принципі, так і, як би мовити, так і бігаємо, так і вирішуємо кожен раз питання через домовленості і через. Насправді банківське фінансування деяке є, але це не кредити, це якийсь це фактор. Він частіше надається постачальником, ніж нам. Ну і банківські гарантії, які, в принципі, теж саме шифротор. Ну, тобто добре, що ви підійшли до цієї кризи як велика українська компанія, тобто довіри і можливостей фінансуватись у вас більше, ніж у пересічного середнього бізнесу. Ну, треба відповісти, що ми до цього досить довго готувалися, не до війни, а до того, щоб бути зрозумілим і для постачальників, і для решти бізнесу, для того, щоб бути, ну, для того, щоб нам вірили. Ми до цього довго готувалися. Ну, в принципі, всі ці 18 років. І я думаю, що мало хто може сказати, що ми когось обминули, чи не заплатили постачальнику, чи не виплатили якийсь кредит, чи ще щось. Тому, в принципі, це теж не можна збудувати, як я, в принципі, казав на початку, це не можна збудувати за місяць війни, і за рік перед війною теж не можна збудувати. Ми це будували досить довго. Тому, да, в принципі, ми, як удача, ну, коротше, наша вдача, що ми такі на початку війни, були такі на початку війни. Я, до речі, хотів би трохи відрекламувати новий друкований номер Forbes, який вийде наприкінці тижня. Там якраз є стаття про рік війни в житті Розетки. Ну, тобто доволі цікаво, без великих сенсацій, але правда про те, як цей бізнес вистояв. Я хочу сказати, що в нас вже багато цікавих питань від наших слухачів. Це буде остання частина нашої розмови. Я хотів би тоді запитати про таку річ, як корпоративна культура Розетки. Якщо дійсно команда витримала, якщо дійсно команда була готова самостійно брати на себе відповідальність на початку війни, це означає, що, напевно, є якась культура. І я хотів би в тебе спитати, ну, які три головні цінності Розетка, які дозволяють не обговорювати 99% поточних питань, а просто працювати як дійсно один мозок, один організм. Важке для мене питання. По-перше, я намагаюся завжди казати, що все надовго. І, в принципі, ми всі розуміємо, що бізнес надовго і що те, що відбувається сьогодні, буде мати наслідки завтра. І це допомагає. Я думаю, що друге – це те, що
Ну, я так вважаю, да, що друге це любов і турбота про нашого клієнта. І це теж допомагає нам приймати ті чи інші рішення, коли, як би мовити, коли рішення не за межами буденності, я би так сказав. Ну і третє, скоріш за все, ну, опять, перепрошую, що я не в нас не виконані ці цінності на стінах. Ми з цим живемо, тому я зараз намагаюся відокремити для себе, що є проміж іншого, мабуть, головніше. Я думаю, що я вважаю, що чесність це теж те, на чому ми будуємо і будували свій бізнес до цього і продовжуємо будувати. Думаю, що загалом ці три речі допомагають нам рухатись вперед. Стійкість, любов до клієнта, чесність. Правильно я підсумував? Ну, скоріше не стійкість, а скоріше це розуміння, що бізнес надовго і це марафон. Бізнес – це марафон. А тоді в мене таке питання. Чи є в людей з ринку шанс стати топ-менеджером Розетки? Тобто ви шукаєте, чи шукали, чи це може бути, Насправді, що ви будете шукати? так, Чого ти насправді команда вимагаєш від оновлюється. кандидатів? Насправді команда оновлюється, і ми постійно додаємо людей, деякі люди уходять, деякі люди змінюють свої позиції і таке інше. На зараз команда топ-менеджерів це всі люди, які працюють 2-3 і більше років. Простіше стати, простіше, мені простіше, да, і людям простіше в компанії зростати з компанії, ніж прийти ззовні. Але треба розуміти, що з зростанням бізнесу і нові напрямки чи нові підходи вимагають досить часто вимагають нових людей і нових знань, яких в компанії немає. Якщо казати про людей, то все ж таки насамперед і в принципі ми пропагуємо, що набагато простіше взяти людину і зробити з неї спеціаліста, ніж взяти спеціаліста і зробити з неї людину. Тому що якщо зворотня в сторону з спеціаліста людину, це майже неможливо. Ну, це майже неможливо в моєму розумінні. А ти Ну, береш чи участь в є? співбесідах? Я перепрошую. Ти береш. Я досить давно не беру участь в співбесідах всіх людей. А останнім часом я беру, ну, в принципі, так як ми топів останні там декілька років не брали, то останні декілька років я вже не брав участі, не брав співбесіди з людьми. Але спілкуюсь з тими, що є. Ну і зрозуміло, що якщо береться хтось з топ-менеджерів, чи треба брати когось з топ-менеджерів, то я приймаю участь. А скільки людей тобі репортять безпосередньо? Біля 10 людей. 10 людей, правильно? Так. Да. Ну і про корпоративну культуру останнє питання. У нас дійсно багато дуже цікавих запитань від аудиторії. Ви з Іриною, твоєю дружиною, скажімо так, така пара керівників, там всі знають, що ти опікуєшся більш стратегічними питаннями, Ірина, більш оперативними. Де між вами такий водорозділ? Де її справи, де твої справи? Ну, по-перше, це дуже давно відбувається, і як завжди, дві субстанції, так би мовити, вони досить сильно якби так сказати, перемішалися. Да? Я хотів сказати умне слово, але не получилось. Перемішалися між собою, і вже так, водорозділ досить важко провести. По-друге, так як ми подружжя, то в принципі часто цей водорозділ проходить десь.
чи змінюються десь за стінами офісу. І це теж, так би мовити, важкувато відчувати. Загалом так склалося, що я більш відповідаю, як я казав до цього, більш відповідаю за IT і за маркетинг, і за стратегію, а за все решта відповідає Іра. А таке питання для тебе, як для власника, як для одного з двох керівників компанії, які найважливіші метрики, які дозволяють тобі казати, що так, все добре, або ну, щось не так? На що ти звертаєш увагу? Зрозуміло, що GMV – це перший показник. По-друге, це кількість людей, задіяних в процесах, кількість людей компанії і GMV на одну людину. По-третє, відвідуваність, складські запаси. В принципі, це от чотири таких самі головні метрики, які я Ну, а все, знаю. а для Ірини це відповідно все, що пов'язано з фінансовим безпосередньо. Так. Треба казати, якщо казати про навіть не кожне на контроль кожного дня, то треба казати ще і про НПС від клієнтів, треба казати про опитування і про зворотній зв'язок з ринку і таке інше. Але це вже метрики, які дуже важливі, але які неможливо вимірювати кожен день. Вони вимірюються там раз на квартал чи раз на півроку. Ну і коротше, раз на квартал, скорше. До речі, дуже цікаво, як змінився у вас Net Promoter Score, тому що там неочікувано, я там спілкувався з багатьма бізнесами, NPS, незважаючи на те, що якість послуг за об'єктивних причин знизилась, NPS в багатьох компаніях зріс. Як це з розеткою? Так, у нас так само треба зрозуміти. Я це пов'язую з тим, що у людей досить сильно змінилося сприйняття реальності. І звичайні і звичні людям речі почали відчуватися через призму того, що в країні йде війна, а бізнес працює, бізнес надає послуги, існує, виконує, ну і таке інше, і таке інше. Тому да, в нас МПС теж не просідав. Він був дуже високий, коли відновлювали операції, типу в травні місяці. Потім він трохи скоригувався. Наразі він трохи вищий, ніж той, що був рік тому. А можеш просто цифри це назвати, тому що у нас дивляться люди, що займаються бізнесом, їм цікаво, куди, як працює лідер і як ставляться до лідера. Якщо сказати чесно, то в мене проблема з цифрами наразі. Це якісь. Прошу, не скажу Ну, за цифри. це більше 80 пунктів Да, в 83 була травні. остання цифра, яку є. 83 остання цифра, яка була на середині року. В ліку. У нас 50 нових співробітників. Потрібно підключити всіх негайно. Офіс 365 – це пакет. До пакету входять Microsoft Outlook, Exchange Online, Word, Excel, PowerPoint, Access, OneNote, SharePoint, OneDrive, Skype for Business, Teams. UCloud – хмарні рішення для будь-яких ідей. Я тоді хотів би ввести в гру свою колегу-редакторку Forbes Катерину Шиповалу, яка, я не знаю вже скільки статей написала про розетку. Катерина, тобі слово, Доброго дня, твої Катя. питання хотім. Вітаю. Я б теж хотіла продовжити про клієнтів, про задоволеність клієнтів, про те, як вони користуються розеткою. Ви завжди писали у Фейсбуці дуже цікаві
замітки про те, як змінюється клієнт і що можна сказати про українське суспільство, судячи по покупкам з розетки. Ви можете розказати зараз, як за 2022 рік змінився клієнт? Так, це цікаво дивитися, мені здається, цікаво про це поговорити в ретроспективі, що відбувалося 25 лютого, що відбувалося в травні і що відбувається зараз. Тобто, в принципі, бізнес пройшов всі ці стадії, які проходила країна, і зрозуміло, що коли Київська область була окупована, коли російські війська обстрілювали, ну, маю на увазі, коли були під Києвом, бо вони зараз це роблять, обстрілюють. Бізнес, в принципі, майже повністю зупинився. Зупинився не через, ну, багато було внутрішніх проблем, тому що бої йшли там 3 чи 4 кілометри від наших складів, і люди боялися виходити на роботу. По-друге, була повністю зупинена логістика. Ми я думаю, що всі пам'ятаємо, як загалом рухався транспорт по цих дорогах, ну, тобто не рухався, і що відбувалося в наших очікуваннях. Але була якась кількість людей, все ж таки, яка виходила, була якась кількість людей, яка займалася, ну, перш за все, охороною. По-друге, в принципі, як би мовити, відвантаження гуманітарних грузів. І тоді ми, в принципі, роздали все, що стосувалося виживання. Да. Це були спальники, каремати, якісь там фонарі, сублімована їжа, павербанки і таке інше. Потім пішла вход, так би мовити, в роботу дитяча їжа. Бо була велика проблема через те, що люди ховалися в метро з дітьми. Ну, коротше, як жили, так і ховалися. І їжі не вистачало. Ми роздавали цю дитячу їжу, і, в принципі, ну, це було дуже громко сказано, бо, в принципі, наш продуктовий, так би мовити, відділ набагато менше, ніж у профільних гравців. Але все, що у нас було, ми роздали людям. Потім операції почали відновлюватися. В принципі, дуже добре пам'ятаю Бучу, Ірпінь, коли люди почали купляти, ну, в перших числах, виходить, квітня, люди почали купляти, ну, це якесь опосередковане підтвердження того, що вкрали росіяни. Почали купляти унітази, почали купляти крани, почали купляти якісь там двері і таке інше для того, щоб відновити своє життя. Найбільшим попитом в кількості, в принципі, в грошах були товари для прибирання. Тобто ці швабри, і побутова хімія, і таке інше для того, щоб вичистити все те, що лишилося. Потім травень місяць ми побачили, що люди, ну, майже не купляли електроніку, але почали купляти якусь одежу і намагатися якось, ну, відновити, так би мовити, ще раз, відновити своє життя. Перепрошую, в травні я просто без цього без календаря під глазами і не можу, я примерно пытаюсь по місяцям вспомнити, як воно було. Але коли почалися обстріли, і коли росіяни почали знищувати наші паливні потужності, це був пік каністр. І, в принципі, знаєте, як одна каністра дорівнювалася одному телевізору. Ну, я шуткую, але це було дуже, дуже великий попит. Люди відчувався дуже великий попит. Потім прийшла осінь з обстрілами енергетичної інфраструктури, і зрозуміло, що павербанки, усілякі зарядні станції і генератори затмарили все.
Між цим були товари для будівництва, коли почали збудувати окопи і там і таке інше. Зрозуміло, що лопати і бензопилки, і все, що можна було використати для того, щоб робити завали, чи копати, чи розчищати завали навпаки, трохи пізніше, трохи згодом. Це все теж користувалося шаленим попитом. І, в принципі, да, все, що було, все продавалося. Тут, в принципі, була досить добра для нас історія. Перепрошую, що кажу в такому ключі на фоні війни. Але у нас прийшло багато товарів РЗТК, які відповідали, ну, які, я думав, що це все капець, це не завжди з нами, але це були товари для саду, огороду, і були, в принципі, було все це було використано, все це було куплено чи роздано для наших військових і для тероборони, для того, щоб будувати укріплення. Тут там повезло. Наразі по року можу сказати, що найбільш постраждалими категоріями є товари для дітей і крупна велика побутова техніка. Найбільш популярними товарами, ну, зрозуміло, що теж попит змінюється, але найбільш популярними товарами були все це для безперебійного живлення, тобто всі повербанки, генератори і таке інше. Ну і загалом середній чек того, що популярно, то середній чек в нас зменшився, тобто люди стали зачаджувати, як це так. Дякую. У мене ще питання про податкові перевірки. Ми коли з вами спілкувалися в грудні минулого року, ви розповідали, що розетку безперервно перевіряє податкова. А скажіть, будь ласка, пройшло 2 місяці майже, щось змінилося чи ні? Так, в принципі, змінилося кардинально. Я не знаю, чи що. Сподіваюся, що те, що здоровий глузд переміг. Але з січня місяця у нас не було більш перевірок, податкових перевірок більш не було. І, в принципі, ми потроху розгрібаємо те, що було на тому році. Ми щось суджуємо, десь ми щось оспорюємо там, і таке інше. Дякую. Дякую, Катерина. Дуже гарна в тебе картинка, тож частіше долучайся до наших бізнес-сніданків. Владиславе, доволі багато цікавих питань від наших слухачів. Це така, я б не сказав, що вони всі на одну тему, тож це щось на кшталт бліцу, але давай спробуємо на найцікавіше відповісти так. Грунтовно. Юлія Плієва питає, як вдалося особисто себе опанувати на початку війни? Ну, ми всі розуміємо, які це було для всіх шоком. Що допомогло себе опанувати? Це дуже важливе з одного боку, з іншого боку комплексне і важке питання, тому що, а що значить опанувати? Опанувати, що я живий? Опанувати те, що я розмовляю, чи що значить опанувати? Повернутись до енергійної діяльності, відійти від шоку і в нових умовах бути енергійним, продуктивним, динамічним. Ну, я набагато менше енергійний і продуктивний, ніж мені б хотілося. І думаю, що менше, ніж було до війни. Маю на увазі, тепер прошу до широкомасштабного вторгнення. Бо війна вже 9 років. Тому всі перебуваємо в шоці, всі відбудовуємо своє життя по-новому, в нових реаліях, і цей ну, перший чи там, да, перший шок, який був, він в принципі не прийшов, майже для кого не прийшов безслідно. І я багато людей, яким я спілкуюся, відчуваю, чи вони самі про це кажуть, що вони інші, ну, з приводу там сприйняття дійсно реальності, з приводу якихось дій своїх в реальному мирі, вони гірші і там гірше себе почуваються, ніж було до того. Тому я намагаюся, я розумію, що
перше завдання було вижити, ми вижили, і це дуже, так би мовити, надихає. По-друге, мої діти в безпеці, це теж допомагає, мені особисто дуже допомагає. Розумію, що багато хто з людей не може собі цього дозволити, чи вибирає якийсь інший шлях. По-третє, бізнес живий і живе. Це теж дає мені змогу сподіватися, що гірше позаду і треба рухатись вперед. Ну, але ще раз те, що сказав на початку, що я особисто дуже відчуваю, що було у березні місяці, як це все взагалі було. І зараз мені особисто досить важко бути, знаєте, проактивним. Бо в березні все було, все вимагало реакції. І на все, ну, я особисто, і не тільки я, і команда, на все особисто, перепрошую, на все колективно дуже швидко реагувало. Да? А от зараз, коли треба робити якісь проактивні дії, зараз, коли треба планувати якесь майбутнє, зараз, коли треба вкладати гроші, зараз, коли треба казати, у 2026-му зробимо от те, ну, це велике питання для мене особисто. Яке було найскладніше рішення у вашому житті? Ну, по-перше, сподіваюся, що воно вже було. По-друге, перше найскладніше рішення з тих, що були в моєму житті, це досить особисте, пов'язане з моїми дітьми і моєю родиною, я не буду про це казати. Там деякі люди, які знають мене, особисто знають про це, але на шок і загалом казати не буду. А друге, я думаю, що скоротити людей і скоротити команду майже в два рази. А на початку війни це було навіть більше, це було найскладніше, друге найскладніше рішення в моєму житті на сьогодні. Ну, до речі, про це якраз Катерина розповідає в статті, яку можна буде прочитати в березневому номері Forbes, що скоро виходить. Дмитро питає, не написано прізвище, чи зазнала компанія кібератак з боку РФ? Якщо зазнала, то як ви захищалися? Да, насправді ми не знаємо, чи це з боку РФ, чи не з боку РФ. Дос-атаки досить регулярні. Зрозуміло, що, ну, скоріше за все, це відбувається з РФ, але я не можу це сказати напевно, бо, ну, немає ніяких розслідувань, немає ніяких висновків. Висновків у нас недостатньо для цього компетенцій, а компетентні органи чи люди цим, ну, не можуть займатися чи не хочуть. Але можемо сказати, що DDoS-атаки досить часто відбувалися після якихось моїх наших проявів. Да? Ну, типу, там, не знаю, пост в Фейсбуці про те, що ми живемо, привозить собою там тонни, я не, ну, там, мегабайти, тисячі, гігабайти навіть вхідного трафіку. Дякуючи західним партнерам, у нас є, ну, в принципі, не тільки у розвідці, зрозуміло, це треба сказати, що на початку повномасштабного вторгнення і Amazon, і Google, і багато кількість інших великих американських чи європейських компаній, IT-компаній надавали б допомогу Україні і українським бізнесам, чи безкоштовно, чи майже безкоштовно, і досить надають допомогу. Тому, наприклад, найбільший в світі провайдер захисту від кібератак Cloudflare, ми почали співпрацювати з ним, і він нам, ну, суттєво допомагає встояти і відбиватися від всіх нападів. Ну, тоді давайте перейдемо до заключної частини. Це ще декілька питань з мого боку. Ви багато минулого року говорили про те, що малий бізнес – це, скажімо так, основа і опора тієї економічної активності, яка втримала життя в країні минулого року. І це
як я розумію, і відбувається на вашому бізнесі, тобто частина маркетплейсу, частина тих підприємців, що торгують на Rosetta.ua, вона збільшилась у порівнянні з вашим власним виторгом. Ось хто такий типовий торговець на маркетплейсі Rosetta.ua? Як ви собі розумієте цю людину чи цей клас людей? Для мене це невеликий підприємець, який вже попрацював і почав, зрозумів, що він може і що не може, так мовити, да? Які товари він знає, яких він з якими постачальниками вміє співпрацювати, як налагодити сервіс і таке інше. І який хоче після цього розширення свого бізнесу і хоче отримати доступ до більших клієнтів, до більшої кількості клієнтів, який хоче скористуватися довірою, яка має Rosetta для своїх товарів, для свого бізнесу. В принципі, таких підприємців десятки тисяч, я хотів сказати там типу середній портрет, я не можу насправді, якщо чесно, то я не можу сказати на товарообіг їх за межами Rosetta. А якщо казати на Rosetta, то на Rosetta це десятки чи сотні заказів на тиждень. Це от в принципі середній портрет підприємця. Так, ми всі бачили, що на всі ці виклики, які були там, я кажу, і з фонарями, і з ліхтариками, і з каністрами, і з генераторами, і з павербанками чи зарядними станціями, перша відповідь була від малих чи середніх підприємців, які просто бігли ту саму Польщу чи кудись трохи далі і привозили ці товари і задовольняли цей перший попит і перші проблеми, вирішував перші проблеми людей, які з'являлися, першими, маю на увазі, вирішував проблеми людей, які з'являлися через ці військові зміни в нашому житті. Я просто колись декілька років тому читав, що є такий окремий клас продавців на Амазоні, які вже самі там мають бізнеси там зі 100 мільйонними, якщо навіть не мільярдними оборотами в доларах. Ось топ-5, топ-10 таких зовнішніх сторонніх торговців на Rosetta. Ви розумієте, хто це, як в них справи, чи не відслідковуєте цей? Ні, ми це відслідковуємо. Відслідковуємо сказати про які зміни відбулися з топ, наприклад, 5 чи топ-10 гравців на Rosetta за цей рік. Але топ-гравці мають тисячі продажів на тиждень. І, в принципі, якщо дивитися на середній об'єм продажів інтернет-магазинів, який я собі розумію, це треба розуміти, що це не надто прозорий ринок. Але ці люди продають на Rosetta більш ніж середній інтернет-магазин в Україні. Звідки, на твою думку, виходить найбільша загроза бізнес-моделі Rosetta, взагалі бізнесу Rosetta? Ну, як завжди, найбільша загроза всередині, бо треба боротися з самим собою і долати наслідки війни, долати наслідки, я маю на увазі, психологічні і фізичні наслідки війни. І розбудовувати бізнес, і дивитися вперед, як я вже казав, це досить, планувати наперед, це досить складно для мене на цей час. Але якщо казати про зовнішні фактори, то зрозуміло, що всі великі гравці дивляться і на цей ринок і намагаються тут щось робити. І треба розуміти, що назвіть любого, в принципі, з існуючих великих офлайн-бізнесів, торгових бізнесів, всі вони хочуть бути на моєму місці, всі вони хочуть мене, ну, якщо не з'їсти, то випередити. Якщо казати про зовнішніх
про зовнішні загрози, маю на увазі зовнішні з закордону загрози, то наразі в тому стані, в якому ми перебуваємо зараз, я маю на увазі економіка і війна, я думаю, що зовнішніх загроз зараз немає. В нас насправді є ще один суб'єкт розмови. Це чат GPT. Я думаю, що ти вже декілька місяців дивишся у той бік, і про це буде окреме питання. Але є два питання від чат GPT, якраз продовження якраз цього треку нашої розмови. Як ви оцінюєте перспективи розвитку ринку електронної комерції в Україні в найближчі роки? Чи бачите ви потенціал для нових гравців та які поради можете надати їм для успішного входу на цей ринок? Це штучний інтелект питає. Три питання в одному. Перспективи розвитку ринку, як ви бачите? Питаю. Слухай, ну через через невизначеність і через те, що, як я вважаю, такі самі питання про інвестиції і постоять перед цими гравцями ринку, я вважаю, що електронна комерція буде зростати, бо це майже, ну, да. Бо це той, це та галузь, де можна отримати більше рої від своїх вкладів. І треба менше товарів мати на залишках, треба менше магазинів, це теж зрозуміло. І загалом модель більш ефективніша. Тому вважаю, що електронна комерція буде розвиватися. Буде розвиватися кросбордер торгівля, тому що кожен раз з цими потрясіннями, які відбувалися в країні, кожен раз з інфляцією, кожен раз з нестабільністю і невпевненістю у майбутньому, завжди скорочується асортимент і доступність тих чи інших товарів, і це можна вирішувати. Покупці це будуть вирішувати через кросбордер торгівлю. Тим паче, що багато людей вже були за кордоном. Ну, якщо до того там це було спірне питання, скільки людей було за кордоном, чи скільки людей там взагалі якось розуміє, що відбувається, то зараз таких людей дуже-дуже багато, ми всі це розуміємо. І ці люди бачили, що там можна купляти онлайн, ці люди бачили, що якусь культуру там, ну, деякі країни, наприклад, мене особисто дуже дивують, що, наприклад, там, не знаю, в Англії купляють м'ясо, яйця, помідори і таке інше, все купляють онлайн. Да, і дуже багато людей, які взагалі не виходять із дому, не виходять з дому для того, щоб купити щось, все повністю отримують додому. Тому це все, ці всі приклади дадуть, я вважаю, дадуть змогу скоріше чи як активніше розвиватися електронній комерції. Зрозуміло, що будуть якісь виклики через, ну, в принципі, зрозуміло, що що ринок не стоїть на місці, і люди, які втратили роботу, і люди, які постраждали від військових дій, втратили бізнес, таке інше, вони більш активні, ну, вони повинні бути, мають бути більш активними і більш голодними, так би мовити, і більш агресивними в тому, щоб здобувати і відвоювати собі частинку ринку. Тому я впевнений, що конкуренція тут буде зростати. Да, і зростати великі гравці, ну, як я казав, за кордоні не прийдуть. Великі гравці українські вже вкладають і будуть вкладати далі ці гроші. І через, ну, з одного боку конкуренція, з іншого боку це розвиток ринку. Це ми теж повинні розуміти, що чим більше бізнесів вкладає в вашу галузь, чим швидше галузь рухається вперед. Ну і ще раз, як я казав, досвід наших співвітчизників, наших громадян, перепрошую, досвід наших громадян, які були за кордоном чи є за кордоном, він теж буде рухати вперед електронну комерцію в Україні. Якщо б, все ж таки, нагадаю останнє питання від GPT, якщо б ти поставив себе на місце нового гравця, що виходить на ринок електронної комерції,
Щоб ти собі порадив, зважаючи на той досвід величезний, я думаю, найбільший в країні, що в тебе є. Як конкурувати з розеткою? Це досить трикі питання. Абсолютно. Я не маю на нього відповіді. Я не маю на нього відповіді і намагаюся всі ці можливості, які призводять до успіху в конкуруванні з розеткою, ми намагаємося їх як би ми так сказати. Ми намагаємося з ними боротися, намагаємося не допускати можливості вразити нас з тої чи з іншої сторони. Чотири питання залишилось. Продовжуємо розмову про штучний інтелект. Ми вже в команді дивимося на різні use cases, як дійсно можна якісь процеси робити набагато скоріше, зручніше, ефективніше через співпрацю з таким електронним помічником. Ми бачимо перспективу в SMM, бачимо перспективу в листуванні, тобто поки що не знайшли підхід до такої суто журналістської роботи, але я думаю, що там навіть в найближчі дні і тижні ми знайдемо, як це використовувати. Для розетка, ви наскільки уважно дивитись у той бік, зважаючи на те, що ефективність дійсно може бути сильно покращена? Ну, якщо казати про ChatGPT, показати про те, що ми зараз маємо під рукою, то цей конкретний інструмент ми дивимося як допомога в пошуку, як підтримка клієнтів і як SMM також. Але я впевнений, що використання може бути набагато більше, але я зараз не маю ніякої відповіді, що де ми ще зможемо його використовувати наразі. Тобто ви будете шукати, де це вам надасть конкурентну перевагу? Я думаю, як і будь-який бізнес. Так. Питання від головного редактора Forbes Бориса Давиденка, який теж нас дивиться. Борисе, привіт. Він питає, чи не помітили ви там появу нової категорії клієнтів, там, умовно кажучи, дружина бійця ЗСУ, оскільки після початку війни держава почала дійсно платити нормальні гроші тим, хто кожного дня ризикує життям. Ось чи є такий новий клієнтський клас? Да, ну, тут треба відповісти на дві речі. Перша річ в тому, що перша відповідь, да? В тому, що зрозуміло, що великий бізнес, який постачав гроші в Україну від експортних операцій, він досить сильно скоротився. Але багато хто каже, що попит не змінився, чи у когось попит навіть виріс. Це відбувається через те, що в нас є багато витрат бюджету на людей. Ну, тобто на тих, хто воює, перш за все. І зрозуміло, що їх родини починають ці гроші витрачати. Сказати, що попит змінився, наприклад, що якісь віддалені села вдруг зненацька почали купляти щось, чого раніше не купляло, цього я сказати не можу. Але є речі, про які я говорити не можу, але я бачу, що не можу говорити на загал, скажімо так. Але ми 100% бачимо, що досить велика частина наших покупців – це військові чи люди, які з ними пов'язані. Ну, ще раз, сказати, що це новий якийсь попит, що ці люди до цього не купляли. Ні, купляли, просто вони, наприклад, купляли менше. Чи це буде було так помітно з... Ну, я, знаєш, я намагаюся якось відповісти так, щоб... Коротше, да. Не нашкодити. Новий не клас. Нашкодити. Не нашкодити, не нашкодити. Да, новий клас, я не можу сказати, що з'явився новий клас, але ми всі розуміємо, що... компанії, які працюють на внутрішньому ринку, і такі, як моя, ми всі вдячні, не так, ми всі існуємо, перш за все, через витрати бюджету.
І через спротив ЗСУ. До речі, це та думка, Так, яку ти. 100%. Я перепрошую, я не раз не сказав про це, да, що в принципі, ну, я був в цьому впевнений в березні місяці і ще більше впевнений зараз, що якщо б не ЗСУ, то у нас би 100% не існувало б, в принципі, ні як країна, ні мене як бізнесу, ні розетку як бізнесу. Ну, про це говориться якраз в тій статті, про яку вже втретє згадую. А таке питання, як кожного з наших гостей, прошу, чи є якесь питання, яке ти хотів би поставити до редакції Forbes або до редактора-засновника Forbes? Чим ми можемо допомогти? Ти знаєш, насправді в мене особисто всі питання рефлексії з приводу того, як жити далі, як далі планувати. І тому, якщо у вас є якийсь колективна якась відповідь, да, чи колективна якась досвід, я не знаю, спілкування з іншими бізнесами, то мене цікавить, як інші бізнеси планують наше майбутнє і своє майбутнє в тому числі. І як Ну, взагалі це може відбуватися в країні, де йде війна. ми насправді на собі це дуже чітко відчуваємо, як коливається настрій, як, наприклад, наприкінці серпня, в вересні бізнеси вже почали повертатися до нової норми, планувати на рік, планувати там бюджетний процес. Потім, коли почались ракетні удари, зрозуміло, це все згальмувалось, настрій погіршився дуже сильно, прогнози почали переглядувати в бік зниження, але все одно бюджетні процеси тривали. Це надавало, скажімо, таку якусь все ж таки рамку для того, як дивитись в майбутнє. Ми особисто як компанія, ми, до речі, використали наші, скажімо так, інсайди, співбесіди з кандидатами на підприємця року, і коли робили там, ну, скажімо, свій бюджет на наступний рік, у нас було два сценарії. Ми такий, скажімо, інерційний, що все більш-менш залишається на тому ж рівні, що там, наприкінці року немає блекаутів, немає таких disruptions, як були наприкінці лютого, березні минулого року. І виходить, це для нас було таким і залишається головним сценарієм. Але є, зрозуміло, план Б. План Б, що ми робимо, якщо ситуація знов радикально погіршується. Тож в нас, скажімо так, усього два сценарії, і ми постійно раз на 2 місяці домовились, що ми будемо це переглядати, уточнювати, у тому числі враховуючи кон'юнктуру на ринку. Зараз я можу сказати, що січень, початок лютого, такий настрій, активність серед бізнесів настрої почали поліпшуватись, активність на рекламному ринку дуже сильно зросла. Тож зараз ми знаходимося в такому позитивному коливанні. Що прийде на зміну, ну, подивимось. Я думаю, що у вас більш-менш такі самі, можна індикатор споживацьких чи там бізнес настроїв у розетки, я думаю, навіть кращі, Так, чим ніж у 90% компаній. це все є як індикатор, але є питання в мене особисті, як планувати інвестиції. І тому що зрозуміло, що чим більше твоя компанія, тим більш заздалегідь треба планувати те, що ти будеш робити далі. Владиславо, я хотів би побажати, по-перше, тобі і компанії успіхів. Хочу подякувати за те, що знайшов час. Від нас з тобою подякувати глядачам і, перш за все, зрозуміло, нашим захисникам, які кожного дня, кожної миті захищають нашу можливість тримати тил, розвивати бізнес, жити
більш-менш нормальним життям в абсолютно ненормальну епоху. Я запрошую глядачів усіх на майбутній стрім. Ми будемо розмовляти з Олексієм Чернишовим, головою управління «Нафтогазу», ну, фактично антикризовим управляючим великої державної компанії. Тож готуйте свої питання. Владислав, якщо буде час, то заходьте до нас іноді на бізнес-брекфасти з цікавими підприємцями. Дуже дякую, і хай щастить.